З нами портал Золочів.нет і я Галина Гупало. Сьогодні до нас в гості завітала пані Надія Бекерська, мати загиблого воїна Михайла, який народився в 1981 році в селі Розворяни Золочівського району, що на Львівщині. Пані Надія пише вірші і присвячує їх пам'яті свого сина. Можливо, ви нам щось продекламуєте, хоч якийсь один уривочок там, чи два стовпчі. Як ви відносилися, як ви відчуваєте свою біль по втраті вашого сина? Постараюся розказати вам. Вітаю тебе, люба мамо, і прости, що тебе обманув. Сказав, що я на навчанні, а нас відправляли на лінію вогню. Агресор лютує, воює, знищити хоче країну мою. Не дозволю, моя люба мама. Захищу Україну свою. Ми усі тут велика родина, і різниці у віці нема. Тут для всіх нас одна Україна, єдина, міцна і свята. А якщо не повернусь, матусю, на долю ти не нарікай. Молись за мою юну душу, могилу мою доглядай. Коли ти прокинешся зранку, заплющивши очі свої, знай, що сон твій старий, я, матусю, стерегти тебе буду в сні. Якщо закрадеться неспокій до серця і надійдуть хвилини розпуки, помолись тоді, мамо, за мене і візьми фотографії в руки. Усміхнись, як завжди усміхалась, хай побачу щасливе обличчя. Я горджуся тобою, матусю, хай Господь Бог відверне лихоліття. Такого вірша я посвятила своєму сину. Я спочатку в грудні місяці, коли він сказав мені, ми дивилися новини, і там з Львівщини привезли хлопця, молоденького, десь 22 роки. І я написала цього вірша для цього хлопця. І там ще такий стовпчик був. Не журись, що не буде онуків, і за чорну хустину прости. Я завжди буду поруч з тобою, я буду тебе берегти. Але я ніколи не думала, що я той куплет один викину з вірша, і воно посвятиться моєму синові. Таке перше запитання, так як нас всіх цікавить, і наших телеглядачів, і ті, що дивляться портал Золочів.нет. Скажіть, будь ласка, коли ви почали писати вірші, і що стало стимулом цього? Ну, вірші я почала писати, коли померла моя мати. Мені було 13,5 років, це був юний, молодий вік. І так мені було тяжко, і я відчула, що я хочу писати. Я так почала небагато, і я так почала писати, небагато написала. Потім от мати хворіла 4 роки, і мати померла. Це був удар. Потім 3 роки проходить, коли мені 17 років, мій батько раптово помирає. От такої якраз сорок. А у вашій сім'ї хтось писав раніше? Чи у вас просто таке від Бога пішло? Напевно, від Бога пішло, бо писати ніхто не писав. Там родина, там є і лікарі, і вчителі, і ну, всі є, священники є, і дяки є, і масажисти. Та, така родина по ніби татовій лінії, така родина. О, і як тато так раптово помер, якраз 42 роки, так само серце, поки визвали швидку, поки що раптово серце зупинилося і батько помер. О, і я знову відчувала щось, знаєте, хто людина пустошена така тим болем, з тим тягарем. І вам тоді таке було прозріння, так, і мені так знову так пішло, та, щось так, ну, не дуже багато. Ну, вже так вийшла замуж, там же і діти, там же і хату доводилося ставити. Чоловік був теж сиротою з нашого села, я була сиротою. О, і вже так само, так і дітей народили, і виховали, і вчили, було дві донечки, і був син. І що виходить, 46 років чоловік помирає. І вас знову... І в мене знову біль, то вже третій такий удар, ну такий сильний удар долі був. Що мені так було тяжко, що я, ви знаєте, я так в такому стані була депресивному, що щось вже нічого. Ви спасалися тим, що ви писали, що ще, ви творили, так? Я як лежала в лікарні, вже діти поприходили, дві дочки і син, і плачуть, і просять, і свариться, мамо, ну тата вже не вернеш, каже, ну тримайтеся, ну то, ну то. Ну і вони так мене надихнули тими своїми словами, що я так лежала на лікарняному ліжку, десь не спала, напевно, до другої чи до третьої ночі. Так то все обдумувала, і коли я заснула,
І вже прокинулася, і я зразу відчула. Зовсім потяг до життя, щось таке прекрасне, щось то. Захотілося жити. Захотілося відпустили жити. Ви і відпустив вас чоловік. І так, після чоловіка я вже тоді більше почала писати. Угу. Я вже так ніби пишу ті вірші, і так себе бачу в тих віршах. І навіть деякі вірші на мелодію, пісні, от мелодія, пісні підходить. Я зараз рядом телефона тримаю. Тепер таке ще питання. От ваш останній вірш присвячений пам'яті вашого сина Михайла. Розкажіть, будь ласка, яким він був, ваш син? От, що, як ви пам'ятаєте, який він був? Розкажіть нам, будь ласка. Ну, як я пам'ятаю, він був доброю дитиною. Він ніколи так від мене нічого не вимагав, ніколи, як то так уміють. Він такий був ніби і слухняний, і такий надійний був. Ну, і такий ніби дух в нього якийсь такий був. Такий було видно, що в нього був такий дух патріота. І як вже в грудні ми дивилися з ним новини, і він каже до мене: мамо, а що би ви казали, якби я пішов добровольцем? Бо я ніби інвалід третьої групи, гіпертонік, ішемія, там ті всі хвороби після. Хотів вас підготувати, щоб часом не було став, щось з вами сталося. І він каже: а що б ви казали? А я так на нього дивлюся, кажу: сину, що ти таке говориш? Знаєш, не рань моїй душі. І він промовчав. Я ще так грудень тяжко перенесла, теж ти два рази приступи мала. Але вже в січні, вже коли йому принесла головиха повістку, я дивлюся, мій син так дивиться благальними очима на мене і заспокоює мене. Каже: мамо, не переживайте, все буде добре. Каже: от побачите, каже, все буде добре. Каже: я піду, я не можу не йти. Каже: в мене двоє дітей, я приймав присягу, каже. Ну, треба, каже, йти захищати, мусить хтось іти. І так ще прощався, ну, чисто такі його останні слова були. Він каже: мамо, каже, я вас любив всіх, вас найбільше, каже, всю родину, любив і люблю, каже, може я так не вмів говорити гарно, може я так не вмів виказувати гарно, але, каже, знайте і пам'ятайте, каже, що я вас всіх дуже і дуже любив. От ви сказали, що в нього була сім'я, діточки. Скажіть, будь ласка, як його дружину звати, діточки, хто в нього? Дружина Руслана в нього і двоє діточок. Настя, 9 років Насті, і син Назарчик. Ну і вже так вийшло, що вже він перше причастя в травні було, то вже в Насті батько не був на причасті, вже так само. І мені не довелося бути. А вони живуть з вами? Чи вони десь у Львові. У Львові вони живуть у Львові, так. Тому що в нас так якось теж така чорна полоса пішла, он до 10 місяців в родині 4 похоронки. От інколи буває так, що серце матері передбачає, передчуває біду. Чи вищувало вам щось про таку страшну і сумну звістку, що вас чекало? Мені, знаєте, що вищувало? Мені сон. Мені сон вищував. Вже він був на Наполеоні, ну не знаю, напевно, 3 тижні він був. І сниться мені сон, що он, я це зайшла в церкві, молимося ми, жінки, там, де ота права сторона, крило сім'ї, і я так ніби дивлюся, ми вже маємо виходити з церкви, і так в порозі повертаюся я і дивлюся ще в сторону, і дивлюся половину так нагору, дивлюся з половину, видно небо, нема ні даху, ні стелі, ні нічого. А друга половина вся, і я ще так дивлюся, піднімаю голову, ну, виджу небо, нічого, та сторона, де я стою з жінками. І ви знаєте, як прокинулася, і я вже так ходила, бо якщо мій чоловік як мав померти, 13 років, як він помер, то мені так само такий подібний сон приснився, що ми от в та кімната, де ми спимо, я зайшла, і так само, нема ні стелі, ні даху. Таке пространство, таке, як ніби до неба. Вихід, вільний вихід, ось стою і вихід. І ще таке було перечуття, що два рази. Раз я зайшла в кімнату, вже я де спала. І такий запах був, ніби миру церковний, ніби що. Чули, ніби щось було в квартирі. Думаю, нікого нема, і воно так файно, таке кудись, звідкись воно повіяло. Я так побігла до одної кімнати, побігла до другої, ніби стала
і ніби так тягну до себе, і ніби так то все і тягую. І я щось так теж то задумалася, що то воно щось якесь, воно... Що це до біди, до чогось, так? І другий раз, як я вже ніби лежала, вже ніби спати мала, вже так дрімала. І чую знову той самий запах, так біля мене, так ніби вітром, так легенько пролетів той запах, і я так ніби і то... Щось я відчувала і боялася сама собі признатися, що то ніби може все бути. І ще на закінчення нашої розмови розкажіть нам пару слів про себе. Чи ви плануєте видавати збірку ваших віршів? Ну, з часом, може, я ще щось видам. Одну збірку я вже видала, маленьку таку, я вже одну видала. Покажіть, будь ласка. «Де мати в світ благословила» – Надія Анастасія Бекерська. І ще будете... може, трохи відійду, але от зараз я відчуваю, не хочу ні читати, ні писати. Це вас не просить трошечка, просто, такий так, стрес просто, такий, є. Так, просто стрес, бо зараз, знаєте, я так після смерті сина, мені дуже підірвалося здоров'я. Ви знаєте, що я 3 місяці з лікарні не виходила. Приступ один, приступ другий, потім варикоз. Операція у Львові медінституті перенесла, і я все це на нервові. А ще починаю зараз ходити там, ті довідки збирати. І так хочеться, щоб влада почула нас, матерів таких, щоб якось трошки більше нам на зустріч йшла, щоб ми не ходили, не просили по тих інстанціях, як ті жебраки з простягнутими руками, щоб якось нас підтримали, бо то такий важкий час, дуже важко, то втратиш дитину. Помер син, і так боляче, ну так, що пусто, і ще, ви знаєте, ходиш лишився, і лишився в воєнний балет, лишився диплом його, і свідоцтво про смерть, і 2 діточок. Ви знаєте, і така пустка, так обідно. Нараз думаєш, ну так хочеться, щоб влада нас почула. Думаєш, нараз летить самоліт, розіб'ється. Там ті люди є, якось зараз там всі допомагають, всі загиблим родинам, всім. А тут така біль, така втрата, і ти ще мусиш ходити, і ще мусиш десь там просити. Чисто, я не знаю, ну так трошки хочеться, щоб влада почула нас, матерів, і щоб якусь нас зустріч нам трохи йшла. Бо біль велика, втрата велика, найгіршому ворогу не побажаю хоронити дитину. Ви знаєте, то я кажу, хоронила маму, хоронила батька, ну тяжко було, найтіжче, перший дзвоник, останній дзвоник, всі батьки, ну не було, ну похоронила чоловіка. Ну вже я хоронив сину, ну сина, дитину хоронив, то такий сильний удар долі, що дуже тяжко. Але що зробимо? Ми матері, ми повинні все переносити. Бог дає нам тільки те, що ми можемо витримати. Так. Більшого він нам ніколи не дасть. А я ще хотіла низько вклонитися тим синам, тим братам, тим чоловікам, що сьогодні стоять на передовій, і тим хлопцям, що на Наполеоні, і їм батькам низько вклонитися, і хай Господь Бог благословить їхні родини. І береже їх. Також хочу низько вклонитися тим матерям, такі як я, що не дочекалися своїх дітей. Хай теж їм Господь Бог дає терпіння, віру, надію, любов. Також з нагоди хочу подякувати всім, хто підтримав нас в такому горі. Священникам, отець Тарас Дудар, отець Богдан Кос, отець Володимир. Забула вже, як звати його, і хору церковному хочу подякувати, Золочиській адміністрації районній і піскомату Золочиському, навчальному полігону Десна і лікарам Глинянської лікарні. Вони три дні, коли сина мали привезти, коли привезли на другий день, на третій день хоронили, вони 3 дні швидка стояла, вони мене не уставляли ні на хвилину. Я хочу всім тим подякувати, його друзям. Я навіть не знала, що у сина стільки друзів, аж на похороні я побачила, скільки в ньому було друзів. Я хочу всім подякувати і побажати, ну, що буде, що Україна наша, острів духовності. Каже, на цей острів духовності напав ворог, але Україна сильна нація. І я вірю, що Україна переможе, ми всі переможемо, де настане мир і спокій. І країна наша буде процвітала. Щиро дякуємо за вашу розповідь. Пам'ять про вашого сина буде жити вічно.